Наших армійців вже стало називають котиками, лікарів – янголами, а волонтерів – українським тилом. І справді, якби не їхня згуртованість, відданість, самопожертви, важко спрогнозувати, чи впоралась би країна із тими викликами, що взяли на себе волонтерський рух, і з тими потребами, які закривали і продовжують закривати волонтери. Приміром, от як представники Всеукраїнської асоціації УБД, серед яких чимало ветеранів АТО. Маємо змогу поговорити із представницею прес-служби Всеукраїнської асоціації учасників бойових дій. Альона Зінченко з нами на зв'язку. Доброго здоров'я вам. Вітаю, дякую, що долучаєте до ефіру. Альона, ви представляєте благодійну організацію, яку в 2014 році створили хлопці з 72-ї окремої механізованої бригади. І всі ці роки ви допомагали воїнам, які захищали наші східні рубежі. Розкажіть, із якими потребами стикались раніше бійці, які потреби стоять нині? Яку допомогу надаєте? І які логістичні чи, не знаю, інші проблеми із цим постають? Перш за все, хочу розповісти про те, що громадська організація, Всеукраїнська асоціація учасників бойових дій, вона дійсно діє з 2014 року. Тоді, власне, коли ви правильно сказали, коли хлопці 72-ї окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців, це вже легендарна просто бригада, ви знаєте про це, і зараз вона себе проявляє активно, вирішили тоді допомагати таким, як вони самі. Ну і, власне, як і тоді, коли спалахнула війна Росії проти України, бійці потребували дуже багато чого. Ми не були до цього готові. Це і харчування, це і, знову ж таки, і техніка, це і одяг. Багато дуже чого можна перелічувати. І тоді, правда, опікувалися і військовими, і вже потім з часом і ветеранами. Допомагали отримувати земельні ділянки, обіцяні владою тоді. Допомагали, знову ж таки, отримувати квартири і так далі. Знову ж таки, це було на постійній основі, тому що ви знаєте, що дуже багато так званих громадських організацій, вони, ну, давайте відверто казати, вони тимчасово створюються, а потім кудись зникають. Ми діємо на постійній основі, як то кажуть. На жаль, коли, знову ж таки, в лютому 22-го року спалахнув повномасштабний наступ Росії проти України, ми почали так само діяти з новою силою, допомагати і нашим бійцям. Щоденно досі ми фактично тренуємо наших бійців і, так би мовити, покращувати свої навички і в стрільбі. Навчаємо керувати дронами. Усі абсолютно необхідні навички, які потрібні, знову ж таки, у зоні бойових дій, ми все це надаємо нашим бійцям. І, знову ж таки, тренуємо і тероборону. І так само ми зрозуміли про те, що цим обмежуватися не можна. Тому що, наприклад, дійсно наші осередки знаходяться по всій Україні, але наш штаб знаходиться саме в Білій Церкві. І коли ми побачили, скільки дітей, скільки внутрішньо переміщених осіб перебуває тільки в нашому місті, скільки з них потребує допомоги, ми зрозуміли, що так само не можемо стояти в стороні. Альона, я знаю, що після масованої атаки Росії в лютому ви почали допомагати вимушеним біженцям, зокрема діткам, проводили для них, наприклад, дні іпотерапії. Розкажіть, скільки родин до вас зверталося по допомогу вже, і наскільки складно і важливо працювати із малечою, яка побачила жахи війни? Дійсно, дуже багато мам з діточками зверталися до нас з різних регіонів України. Це і Донецька область, знову ж таки Луганська область, Житомирська область, Вінницька навіть область. Дуже багато, навіть перелічувати не варто. Але, ви знаєте, всіх їх об'єднує жах. Жах того, що вони побачили, що побачили їхні діточки, і дійсно, ви праві, дітки відрізняються від тих, які не побачили таких масованих, знову ж таки, вибухів, такого, знову ж таки, свисту ракет не чули і так далі. Тому вони трошечки більш замкнуті в собі. Але дітки є дітки, і я прекрасно знаю, який ефект можуть дати дітям тварини, зокрема коні. Ми знаємо, що іпотерапія – це один із найефективніших способів психологічної реабілітації діточок. І тому
було вирішено знову ж таки зв'язатися з місцевими кінними клубами для того, щоб вони організували діткам таку іпотерапію. І дійсно ми організовуємо групи по 10-15 діточок, тому що ми розуміємо, що все ж таки коні це специфічні тварини, і тут специфічний вид реабілітації відбувається психологічної з діточками. Тому ми організовуємо їх групи, з ними займаються. Вони щасливі, вони нібито переносяться в інше абсолютно своє безтурботне дитинство, яким воно і має бути. Ну, власне, тоді ми розуміємо, що ми рухаємося в правильному напрямку, тим паче, що наші партнери з Польщі, зокрема, допомагають смаколиками різноманітними для цих діточок, тому, ну, що й казати, якщо навіть мами у мам горять очі від того, коли вони бачать своїх діточок, то що вже казати про діточок. І ми будемо продовжувати шукати інші шляхи, як допомогти відновити знову ж таки психіку дітей, тому що ще раз кажу, це абсолютно інші діти. Діти, які вже подорослішали на кілька років, так точно. Ви згадували про те, що проводите тренінги для наших бійців. Да? І я знаю, що зокрема ви проводите навчання, як вправно управляти дронами. Можете про це детальніше розповісти? Так, ви знаєте, ну насправді абсолютно усіх нюансів того, якій майстерності ми навчаємо хлопців, розповідати, мабуть, не буду. Але стосовно дронів, ми знову ж таки шукаємо найкращих фахівців, які знову ж таки ще з 14-го року проявили себе у захисті нашої країни. Вони вже досвідчені, вони абсолютно знаються на новітній техніці. Тому ми долучаємо таких інструкторів для майстер-класу, для навчання наших бійців. Вони проходять цей такий, так би мовити, експрес-курс, і вже тоді вони без проблем, потрапляючи в ту чи іншу зону бойових дій, чи навіть по місту, можуть безпосередньо справлятися з цим дроном без жодних проблем. Альона, якої допомоги потребуєте ви, як волонтери, благодійники? Чим можуть допомогти вам ті, хто хоче долучитися? Дійсно, як я вже казала на початку нашої з вами бесіди, про те, що знову ж таки ми допомагаємо і самі, і координуємо усі державні органи, громадські організації, наших партнерів з-за кордону і так само небайдужих українців. І долучаються вони активно, і коли ми говоримо про те, що, наприклад, Всеукраїнська асоціація учасників бойових дій створила центр видачі та прийому гуманітарної допомоги, то одразу сказали нашим шановним містянам про те, що долучайтеся, ви можете допомогти, ви мусите допомогти. Це і одяг, це і харчування, це іграшки, книжки, все, з чим ви можете допомогти, наприклад, внутрішньо переміщеним особам. Ви, будь ласка, робіть, не забувайте, війна не закінчилася. Людей, які потребують допомоги, так само багато. Стосовно наших бійців, ми так само, ще раз кажу, ми координуємо сили спільно з нашими партнерами із-за кордону. Ну і допомагаємо, можу знову ж таки вихвалятися небайдужістю усіх меценатів, так би мовити, які допомагають придбавати нам і автівки, і ті ж самі дрони, і багато і чого іншого. Тому закликаю всіх, допомагайте. Дізнавайтеся про те, як ви саме можете допомогти, і ми знову ж таки скоординуємо вас і спільно будемо виборювати нашу перемогу, тому що, чесно кажучи, в нашій асоціації більше 4000 бійців, ну, суттєво більше 4000, і всі вони досі з горючими очима і з своїми палкими серцями, вони не готові, знову ж таки, відступати, вони готові йти до кінця. А ми чим можемо, завжди будемо їм допомагати. Так, дійсно, і будемо разом наближати перемогу. Альона, дякую за цікаве спілкування. Чекаємо нових включень. Це була представниця прес-служби Всеукраїнської асоціації учасників бойових дій Альона Зінченко. А ми продовжуємо.